Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні і, можливо, більш розширений сьогодні зроблю, бо дещо змінилось. 14 квітня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був вдалим. Я прогнозував збільшення і воно було. Сьогодні хочу пояснити свою думку на тижневому таймфреймі, тобто кожна свічка тиждень. Що, на мою думку, тут діється? Оце індикатор горизонтальних об'ємів, червона лінія, максимальна активність, з якої курс вже вийшов і пішов далі. Це зона максимальної активності, в якої знаходився біткоін практично вже рік. І з неї він вийшов і зайшов в оцю менш активну фазу, в якій пробув не так багато. Я думав, що він трошки тут затримається, але він почав виходити із цієї зони. 30 біткоін сьогодні перетнув і пішов далі. Приверну вашу увагу далі, щоб подивіться, що далі робиться. Немає практично активності в цій зоні до відміток приблизно 40. Тому я бачу так, подальший розвиток ситуації. Цей відрізок, на мою думку, курс пробіжить дуже швидко. Можливо, за пару тижнів. Ну і тут знову, бачите, трошки з'являється зона активності. І тут вже, можливо, курс затримається більше, ніж на 30. Але для цього потрібно, щоб курс все ж таки покинув цю зону 30. І десь в цій зоні 32-33 немає ніяких перепонів, іде туди на 38-40. Ну, я так бачу ситуацію. Як ви бачите, пишіть в коментарях. На денному графіку хочу показати те, що я тут бачив, що курс затримається на якийсь час, але він вийшов з нього, як десь приблизно отак. Тому я бачу, що далі він може піти вище і вище. Подивіться, більше 50% з нового року біткоін додав. І тільки спочатку були великі об'єми торгів, а зараз на дуже малих об'ємах йде доволі потужне зростання курсу. Це означає, що покупці доволі сильні, і інвестори, і трейдери бачать подальше зростання, де ми побачимо курс, наприклад, повернення до минулих максимумів, 65, цим літом. Тому ж не тільки ж ми це бачимо, бачать і інвестори, в них набагато більше об'єм інформації, ніж у нас, і вони, звісно, бачать іще більш глобальну ситуацію. То, що біткоін розвернувся і йде наверх, гадаю, на цьому графіку є очевидно. І ще почала знижатись домінація біткоїну. Гадаю, на курс біткоїну це не вплине, бо вона і так на доволі високому рівні. І навіть зростання курсу біткоїну може знижати домінацію. Це буде означати, що інвестори будуть бачити не тільки біткоін, а й альткоїни також. І зниження домінації біткоїну і водночас USDT означає те, що гроші перелились в альткоїни. Що ми можемо побачити і на цьому графіку. Вчора був 1,7, відстань між цими лініями. Сьогодні вже 1,2. І лінії мають напрямок в ту зону, де вони перетнуться. Можливо, вже наступного тижня ми побачимо завершення біткоін-сезону. Принаймні зараз все напрямок такий. А на завтра я прогнозую продовження зростання. Як завжди, зранку перевіримо це припущення. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підписуйтесь на мій відеоканал. На завершення, як завжди, головний прогноз на 2023 рік. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.